Майже 500 000 гектарів заміновано. І ця цифра може бути більшою, припускають в Міністерстві аграрної політики. І відлуння війни, яке ми ще довго будемо чути, міни. Піротехніки з Волині удосконалюють свої піротехнічні навички. Зі сходу фахівці привезли з собою частину зі знешкодженого і тренуються саме на цих зразках. Бо мінують росіяни і старим, ще радянським залізячим, і сучасними зразками. Більше про роботу піротехніків дивіться далі. От так от виглядає ця міна, випригуюча, вона випригує на метр. Радіус ураження – це мілкі такі осколочки. Віталій з іншими піротехніками з Волині їздив розміновувати Чернігівщину та Донеччину. І там було чимало смертоносного залізяча. Частину розмінували і привезли з собою, аби вчити піротехніків. Цю міну рашисти встановили під залізничними коліями. Чим вона небезпечна? Тим, що вона розкидує в різні боки свої датчики цілі. І це такі тоненькі ниточки, які дуже тяжко помітити. Ось. І тільки зачепив цей датчик цілі, вона спрацьовує. Піротехніки виявляють чимало старої вибухівки. Таку використовували понад півстоліття тому. Це, понятно, обще, Совєтський Союз. Це Совєтський Союз, це теж. Сучасніші модифікації російських мін оснащені сейсмічними датчиками. Вони реагують на кроки, навіть якщо людина пройшла на відстані 10 метрів, міна спрацює. Тут стоїть розумний чіп, через що, вона розлічає, до неї підходить людина чи тварина. Тобто просто так собака пробіжить, вона може і не спрацювати. Росіяни на сході та півдні закопували в землю все, що було під руками, тому перш ніж зайти на звільнену територію, треба дослідити її дронами, георадарами, щупами та металодетекторами. Багато російських мін заборонені міжнародними конвенціями. Приміром, пелюстку важко виявити навіть металодетекторами, бо там мінімум металу. Але при контакті щонайменше відриваю стопу. F1 рашисти просто прив'язують до дерев чи роблять розтяжки. Воно може стояти. І все. Російські міни спершу знешкоджують військові сапери, роблять своєрідний коридор, щоб могли просуватися війська. Далі починається цивільне або гуманітарне розмінування. Цим займаються рятувальники. Кожен раз, коли йдеш на завдання, особливо якесь інше місце, то присутній такий мандраж, тому що ти не знаєш ніколи, що там зустрінеш, що може бути, хто стояв там на тих позиціях, які відбувалися дії. Трапляється, виявлену вибухівку на місці не можуть ідентифікувати. Тоді звертаються до фахівців і дистанційно отримують вказівку, як діяти. Петельку зробив. Частину знайденого знищують просто у землі. При цьому доводиться евакуйовувати цілі села. Поки одні піротехніки працюють на деокупованих територіях, інші на ротації. Відпочинок поєднують із навчанням. Євген Соломін, Андрій Гнатюк, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.